Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. У 2024 році випадає 140-та річниця з дня народження блаженого священомученика отця Омеляна Ковча і 80-та річниця з дня його мученицької смерті. Отець Омелян є більш відомий як парох Майданика, так, страшного концтабору нацистського, в якому він загинув і який він добровільно не захотів залишати, щоби, власне, духовно послужити людям, які там перебували. Але отець Омелян є довголітнім парохом міста Перемишляни на Львівщині. 20 років отець служив у цьому містечку. І сьогодні маємо добру нагоду більше дізнатися про нього за допомогою екскурсії місцями блаженого отця Омеляна Ковча у місті Перемишляни. Організовує цю екскурсію в рамках певних меморіальних заходів, які відбуваються, власне, з нагоди тих річниць, які я вже сьогодні згадав, пан Олег Дух, історик з університету Івана Франка у місті Львові, за допомогою колег з різних архівів. І давайте, дорогі друзі, більше дізнаємося про цього нашого святого, про нашого блаженого отця Омеляна і про той період, 20-річний період його служіння в Перемишлянах, який був надзвичайно плідним, надзвичайно відданим, і з якого можемо багато почерпнути важливого для себе сьогодні. Зараз ми розпочнемо нашу таку мандрівку, яка має таку багатогранну назву. Кожен може почитати, відчитати цю назву мандрівки по-своєму. Хто зможе там прочитати мандрівка з Ковчем, і то буде правда, тому що ми помандруємо місцями, де був, де служив, де жив отець Омелян Ковч. А ми можемо теж сказати, що це мандрівка Ковчегом. Ковчегом – це місцем, де отець Ковч служив, де він осягнув своє спасіння, але разом із ним осягнули спасіння ті, хто були поруч з ним, ті, хто чули його слова. І, власне, тому саме така двошарова назва цієї нашої мандрівки. І знову ж таки, ми ще раз повторюю, що ми розпочинаємо цю нашу таку мандрівку, ранкову мандрівку, а ми в Перемишлянах інколи любимо зранку мандрувати, так, чотири історії вже про це знають. Отже, ми розпочинаємо мандрівку біля цієї могили, біля могили Марії з Добрянських Ковч. Цю жінку закохався юний Омелян, ще не отець Омелян, випускник римської колегії, української колегії в Римі. Сьогодні ми маємо святих Сергія Івакха, так? І, власне, в цій семінарії, яка у Римі, яка діла при цій церкві святих Сергія Івакха, навчався отець Омелян, і випускник цієї колегії закохався в цю молоду, гарну жінку на момент їхнього шлюбу, а вона на цей шлюб мав місце в 1910 році, вона мала 19 років. Не знаємо докладно, чи це є фотографія з 10-х чи початку 20-х років. Ось, і сама Марія Ковч походила зі священичої родини. Батько Марії був, отець Владислав Добрянський, був священником на, головним чином, на Прикарпатті і на півдні Тернопільщини. Сама Марія народилася на Буковині, але в тій частині південній Буковині, яка зараз є в Румунії, в місцевості Садова, а потім батько довший час був парохом в місцевості Чернелиця біля Городенки. Так? І Чернелиця була за ріков до того села, де був парохом батько отця Омеляна, тому, напевно, батьки зналися, тому десь молодий випускник на 7 років старший від Марії закохується, одружується, і вони починають спільну мандрівку. Так, спільну мандрівку не просто було цій жінці. Часті зміни парафії. Випускник римської колегії не завжди отримує найкращі парафії, the best of the best. Спочатку десь там біля Олеська, потім на кордони австрійської монархії, на кордон з Росією, на Збрудж до Підволочиськ. Там потім звідти в Боснія, потім звідси у Серники на Рогатинщині, де він пише, я приходжу до церкви, розгортаю сніг і ставлю чашу. Так, тобто, це. І в 21-му році разом з своїм чоловіком, отцем Омеляном, приїжджає сюди і теж Марія. Марія Ковч. Непросте було це життя. Наступна фотографія, ви можете побачити, це вже, ймовірно, 30-ті роки, кінець 30-ти років. Ви бачите, ця молода, гарна молода жінка. Вона залишилася гарна духом, але
життя її трошки вже зістає. Також постійні арешти чоловіка. І в 39-му році, в квітні, ще перед приходом совітів, вона помирає від раку. Тут ще ми маємо такий, я не знаю, кенотаф, та, тобто місце, де вшановують оця Омеляна Ковча. Так, ми знаємо, що отець Омелян Ковч, він загинув на Майданику 25 березня 44-го року. Так, але перемишленці, щоб вшанувати свого паруха, встановили таке місце, щоб прийти, щоб помолитися, щоб покласти квіти, запалити свічку. А з цього боку ми маємо місце, де стояв отець Омелян Ковч. Тут 3 липня 1941 року були поховані жертви радянських розстрілів з кінця червня цього ж року. Я можу зацитую фрагмент, який згадує дочка одного з загиблих, Ірина Дудакевич, з дому Синиця. В той час викопали на цвинтарі велику яму, майже квадратову, виложили її дошками, потім перекрили навхрест, зробили ніби 4 відсіки окремі, і з тими носилками, як приносили на цвинтар, клали їх підряд по 5. Першим на свинтер принесли мого татка чомусь. До нас приходив часто в гості сім'я Скоробагатих, дружили батьки між собою. І той пан Скоробагатий взяв мене на руки і весь час сказав мені: «Дивися, дитинку, то твій батько». Я дивилася на обличчя свого тата, але там нічого не могла побачити, пізнати його черт, пізнати щось рідне для мене. Я дуже плакала, лице було змасакроване, і я лише казала: «Солоденький мій татку». Повторювала це через цілий похорон ті слова. Той пан мене терпеливо тримав, бо я вже все-таки, яка би не була, майже 7 років мала. Ні бабці, ні мами, ні родині, хто ще був, не було біля мене. Віддали тому панові мене під опіку. Отець Ковш, який тоді був в Перемишлянах парохом, чи навіть деканом, не був деканом, але відправляв відправу над померлими. На цвинтарі був запах тяжкий, то була гаряча пора, крім того, страшно, люди плакали. Там був такий стогін. Ми символічно знову ж таки завершимо цю нашу мандрівку в місті цих розстрілів. А тут, власне, вони були поховані. Ці розстріли мали місце в кінці червня 41-го року, коли розпочалася вже радянсько-німецька війна. Всі знають бригітки, всі знають розстріли Налонського, так? Але в багатьох містах і містечках також розстрілювали ув'язнених. В Перемишлянах це діло райвідділу НКВС, було арештовано кільканадцять. Головним чином найбільш свідомих українців, теж мав бути арештований Ковч, ми про це ще поговоримо, але йому вдалося врятуватися, так він пережив ці розстріли, а є різні оцінки, ми не знаємо точної цифри, від кільканадцяти до кілька десятків, десь 30 було розстріляно у підвалах Перемишлянського НКВС, і коли прийшли німці 1 липня, ці тіла були виявлені, так, і 3 липня, так, вони були поховані в цьому місці. Отець Омелян Ковч, який от так на велике щастя пережив ці трагічні події, він хоронив цих ув'язнених. Ми є на просторі такому шкільному. У міжвоєнний період тут існувало дві школи, до яких теж був причетний отець Омелян Ковч. Він тут викладав релігію. Так виглядав цей простір по війні десь 50-ті роки. Так, тут бачимо костел святих апостолів Петра і Павла Римокатолицький. Це найдавніша будівля у Перемишлянах, середина 17 століття. І з лівого боку була школа чоловіча, так вона приблизно виглядала, це фотографії з нашого архіву. З цього боку ми маємо жіночу школу. В Перемишлянах школа там тривіальна існувала ще в 19 столітті. Наприкінці це була школа, де були навчалися і хлопчики, і дівчата разом. Потім повстає така ідея, щоб поділити цю школу. В кінці 19 століття вже чиняться конкретні кроки. І в 1902 році в цьому місці, власне, ця школа існує в цьому місці, зараз її немає. За архівними даними, він мав 6 годин тижнево обов'язкового курсу релігії, плюс 6 годин додатково. Тобто 12 в чоловічій школі, 12 в жіночій. Це було 7 класів. Тобто, фактично, кожного дня отець Омелян Ковч там 4, 5, 6 годин проводив
або в одній, або в другій колі. Українців було, тобто греко-католиків, за тою статистикою, було 50 і 50, тобто не було багато. Решту більш-менш напорівно було поділено між поляками і євреями. Наступна будівля, вона була мінімально пов'язана з оцем Ковчем. Вона радше пов'язана була з польською громадою перемишлян. Тут від початку ХХ століття діяв сиротинець імені Альфреда Потоцького. Треба сказати, що перемишляни були власністю родини Потоцьких з початку 19 століття. Також тут була, як говорили, бурса, так, де проживали дівчата, які навчалися в перемишлянській гімназії. Коли прийшла радянська влада в 39-му році, на цьому місці створили будинок піонерів, так? А в 41-му році, коли приходить німецька влада, цей будинок було передано українській громаді, і тут до 44-го року діяла захоронка, так? Захоронка, дитячий садочок. І з колекції перемишлянців, зокрема Орисі Лавренчук, яка є на цій фотографії, це правдоподібно остання прижиттєва фотографія Омеляна Ковча. Це фотографія 41-го року. Бачимо, тут є отець Омелян Ковч. Поруч з ним стоїть ще одна така знакова постать. Може, більш знаний в Україні є її чоловік, Михайло Шкільник. Перемишляни є маленьке містечко, але яке має дало Україні дві нагороди. Перша нагорода імені Омеляна Ковча, так, яку вручає, зокрема, патріарх Святослав. А друга нагорода – це є нагорода, яка називається «Світло справедливості», так? Яка встановлена на честь перемишлянського судді і керівника міста, так? Руки німецької окупації Михайла Шкільника. І тут є його дружина. Так, тут бачимо 41-й рік, очевидно, такий образ України. Це, власне, після тих трагічних подій червня 41-го року, напевно, дітки щось таке, власне, які зробили якийсь такий захід, і тому ми бачимо саме таку фотографію. Так що це є ця будівля. Рухаємося далі, бо часу мало. Ми стоїмо на перехресті, через яке, напевно, найбільше в своєму житті проходив Омелян Ковч. Бо це було три місця, де він був найбільше присутній. Так, це була церква Святого Миколая, де він служив. Так. Це була будівля Народного дому, який був центр українського життя в міжвоєнний період. І одним з найбільш активних діячів цього українського життя був Омелян Ковч. І ми ще підійдемо до місця, де була плебанія, де він жив. Так? Тобто в цьому трикутнику крутилося його життя, ну і школа. Так виглядали перемишляни на початку ХХ століття. Тут ми бачимо, в цьому місці за тими деревами була синагога. І ось ця будівля – це є будівля Народного дому. Українці на початку ХХ століття будують цей будинок. Однак після, під час Першої світової війни життя занепадає, він був трохи поруйнований. І після приходу Ковча українське життя відновлюється. В 1924 році є протокол засідання філії Товариства Просвіта, які засідають і приймають рішення про відновлення діяльності. І фактично першим повоєнним головою перемишлянської філії Товариства Просвіта був обраний Омелян Ковч. Було два кандидати. Перший – це є відомий правник, діяч згодом Українського народно-демократичного об'єднання УНДО Франц Свістель, а другий Омелян Ковч. Омелян Ковч – 57 голосів, Франц Свістель – 34. Він, фактично, він очолюватиме Просвіту. Потім, впродовж 20-30-х років, він буде мати різні посади, згадується як бібліотекар, як голова ревізійної комісії, але він завжди присутній так, як активний діяч українського життя у перемишлянах. Церква Миколая є з початку 19-го століття. Спершу вона мала, як ви бачите, вхід з цього боку, там, де зараз є святилище, так, тому що до австрійський період
головний шлях, який проходив зі Львова на Бережани, йшов туди, так, уже пізніше за Австрії ця була прокладена ця дорога, було змінено, скажімо так, розташування престолу і входу до цієї святині. І з 21-го року після своїх, скажімо так, інших парафій, які він мав до того, в 21-му році отець Емельян Ковч перебуває в Перемишляни, грамотою, не грамоту, презенту, так, дозвіл на служіння, так, дає йому граф Потоцький, так, і він був впроваджений в парафію, спершу як адміністратор, а потім як парох. Такою знаковою подією міжвоєнних перемишлян були євхаристійні з'їзди, які відбувалися в 30-ті роки, коли прибували громади з навколишніх сіл, запрошувалися таких знаних проповідників, виголошувалися такі місційні науки, і заключений день, вже в день престою Євхаристії, це було, власне, в червні зазвичай, так, то відбувався такий урочистий похід з найсвятішими тайними вулицями міста. Також Ковч організовував так само паломництва, близько був унів, можна було дійти пішки, так, але так само добиралися і до Гошева, і до Зарваниці, такі сідали на залізницю, то так, в Перемишлянах спочатку 20-го століття вже була прокладена залізниця, і залізничною сполученням, так, з пересадками добиралися чи до Зарваниці, чи до Гошева. Перемишлянці також були, перемишлянська молодь була, брала участь у з'їзді «Українська молодь Христова», який організовував митрополит Андрій Шептицький в 1933 році. Так що, знову ж таки, між церквою і народним домом жив Омелян Ковч, а зараз підійдемо до місця, де була плебанія, в якій проживав отець Омелян Ковч з родиною. На жаль, ну, принаймні, я не маю, так, фотографій, як вона виглядала. Отже, але плебанія це була така велика біль отця Омеляна Ковча. Він прибув у 21-му році в Перемишляни. І на той час плебанія була фактично майже зруйнована, тому що в 14-му році під час Першої світової війни йшли важкі бої між російськими і австрійськими військами по лінії Гнилої Липи. Це Гнила Липа, це буквально пару сотень метрів, так, до нижче. Так, і місто було майже істотно було зруйноване. Десь близько 300 будівель було спалено. І тільки повоєнний період почалася така мало-помалу відбудова. І коли, власне, прибуває Ковш, то він знову ж таки спершу там винаймає помешкання, а потім вони починають цю плебанію відновлювати. І це дається дуже-дуже непросто, тому що в міжвоєнних Перемишлянах українців було небагато, це була невеличка громада, десь приблизно 15% це становили українці, не завжди найзаможніші, так? І тому відновити парафію теж для священника, який там має, на той момент він мав 5 дітей, а потім ще одна дитина йому народжується, коли він вже був парохом тут в Перемишлянах, це доволі непросто. Також він, скажімо так, часто для нього це не є пріоритет. Тобто він свої зусилля вкладає в справи душпастирські, справи пов'язані національні, і якби ця віднова є часто не є пріоритетом. Так? І парафіяни, які хотіли свого бачити такого пароха, який їздить на бритці, в капелюсі і мати гарну хату, трохи були нервувалися. Ми знаходимося на місці, де до часів Другої світової війни знаходилася синагога. Я вже показував цю світлину. Так? І, власне, з цією синагогою теж пов'язано певний чин, відважний чин отця Омеляна Ковча. В липні 41-го року входять німецькі війська 1 липня 41-го року, і 5 липня має місце перший такий акт насильства щодо єврейського населення. І в цей час у місті перебувала 79-та легка
піхотна дивізія німецька. І за спогадами очевидців, вони облили бензином синагогу і підпалили. Є свідчення, що кілька там старших євреїв були замкнені в синагозі. Так? Євреї прибігли, бачите, тут знову ж таки, фактично оця частина міста, це був єврейський такий квартал, там нижче, де пізніше в радянський час була лазня, так, потім СТО, а в міжвоєнний період там була миква, такий ритуальний басейн для умовіння для єврейської громади. Тут ви бачили на цій фотографії, так, тобто тут була низка будівель, так, тобто це був такий центр єврейського життя, тут було близько церква, євреї прибігли до ця Омеляна, просячи про допомогу. І засвідченням дочки, так, отець Омелян Ковч зірвався, так, і побіг до синагоги, йому вдалося ну, відчинити двері. Так, на той час вже німецькі німці, які облили бензином, тобто вони якби не чогось більшого не було. Тобто в багатьох містах були погроми єврейського населення, перемішання до цього не дійшло, тільки була підпалена синагога, так, представниками цього німецького підрозділу, і вони поїхали, так, тобто синагога горіла, і отець Омелян Ковч прибіг, відчинив двері, і ну, декілька людей, які ще так вдалося врятуватися. Це був такий перший відважний його крок в часи вже радянсько-німецької війни і Голокосту. Цей будинок, який є за вами, сірий, це був будинок, в якому працював адвокатом батько міністра закордонних справ Польщі Адама Даніеля Ротфельда, Леон. Сам Адам Даніель Ротфельд був врятований в Уневі оцями студитами, тут він є на фотографії цій. Батько його мав справи господарські, так, справи такі правничі з унівськими студитами, тому передав сина, і завдяки цьому він врятувався в роки Голокосту. Так, і пізніше став професійним там, так, дипломатом і міністром закордонних справ Польщі на початку 21 століття. А навпроти нас це є приватна польська гімназія, яка була заснована в 10-му році за кошти громади, перемишлянської громади, тому вона, власне, приватна, не держава фінансувала, а громада фінансувала, плюс навчання було платним, тому також отець Омелян Ковч прагнув, він пише, що я хочу, щоб його діти здобули якісну, добру освіту, і декілька з його дітей навчалися у цій гімназії. Тут ми маємо таку в 1926 році було 250 років незалежності США, і по цілій Польщі писали таке вітання американському народу, який підтримував польську державу. Так? Ну і польська гімназія міська імені королеви Ядвігів Перемишляна, і тут в другому класі є підписи двох дітей отця Омеляна Ковча. Ковчуна Анна, так? Оця Анна Марія, яка написала спогади про свого батька, тут вона є 14-літня дівчинка, підписується в цій книзі. Щораз трагічніше. Тут ще перед цим євроремонтом були над вікнами були карнизи, так, ліпнина була, так, і, на жаль, їх вже немає. На жаль, їх немає. Це будівля повітового суду кінця 19-го, початку 20-го століття. Саме сюди, там за будівлею повітового суду було місце для тимчасового утримання. Так що сюди, перш ніж потрапити в інші в'язниці, чи там в Бережани, чи наприклад, під такий карцер церковний в Унівський монастир, тут потрапляв отець Омелян Ковч. Так само, знову ж таки, варто теж згадати, що в судді були здебільшого поляки, але теж було декілька знакових постатей українців. Я одного лише згадаю, це є Михайло Шкільник з своєю сім'єю, так? Який, знову ж таки, написав спогади, зокрема, про перемишлянський час його перебування в роки
Другої світової війни він керував містом, так, і він, зокрема, теж брав участь в ексгумації, так, загиблих, вбитих НКВСівцями, так, і разом з усім Омеляном Ковчем готували цей похорон на місці загиблих, на місці похованих ми були на початку нашої екскурсії. І теж ще раз нагадую, нагорода Світло справедливості, так, яку вручає, зокрема, митрополит Борис Гудзяк, так, є на честь Михайла Шкільника, судді у Перемишлян. І ми вже є на заключному місці нашої мандрівки, так, в місті, де в 2012 році постав пам'ятник Омеляну Ковчу, який архітектор є Володимир Одріхівський, знаний український скульптор. Цей пам'ятник дуже гарно вписується теж в архітектуру, в простір міський від десь двох років. Так, від двох років ми маємо теж це місце, меморіал пам'яті наших героїв. І тут завжди теж і в дні радості, так, День Незалежності чи дні такі сумні, завжди приходимо і молимося